Владиславу тільки 11 років, а він вже відомий на всю Україну гонщик. Їздить на квадроциклі із 7 років. Змагається у категорії кантрі-крос. Це повне удовольствие. Катайся, розганяйся на повну скорость. Головне не победа, головне участие. Усім одноліткам, які теж хочуть відчути екстрим на трасі, радить тренуватися щодня. Йому пощастило. Порадами допомагає тато, теж гонщик. Чому-то учу, где-то что-то подсказываю. Вот я ремонтирую там свою технику, он мне помогает. То есть ему это интересно. Значит, мы пока создали только два класса. Только кросс, ну, кантри-кросс и хард-эндуро. Кантри-кросс – это используется квадроцикл, который ездит по песку по обычному. А хард-эндуро – это гонщики меняют свои шины и начинают свой квадроцикл делать в грязюке. Владислав не приховує, як і всі діти, він іноді лінується та не хоче йти на тренування. Але коли сідає за кермо улюбленого квадроцикла, забуває про все. Каже, страшно буває тільки перед стартом. І попереджає, боягузам у цьому виді спорту не місце. Бо без падінь, аварій, травм змагання обходяться рідко. Желання було вже і більше за цей руль не сісти. Ну, все одно. Я хотів отримати кубок, і я отримав. У арсеналі Владислава вже є не одна нагорода, але в його планах стати всесвітньо відомим гонщиком. Тому хлопець на досягнутому не зупиняється. Спеціально для програми «Тіп-топ новості».